Київський музикант Володимир Бурневський приїхав до Тернополя втретє. Сьогодні грає на Волинці українську пісню «Ой, у лузі червона калина». Каже, в репертуарі багато українських мелодій. Усі підбирає на слух. Ці мелодії модні, вони красиві, от, на часі. От. І, ну, це мій вибір. От, ще одна мелодія є, значить, «Козацькому роду нема переводу». Вона теж, як, ніби написана для Волинки. Українських мелодій в мене десь в репертуарі штук 40. От, і, в принципі, люба мелодія, вона підходить. Окрім українських пісень, в репертуарі також шотландські, іспанські та бретонські мелодії. На Волинці чоловік грає 10 років. Він розповів, чому обрав цей інструмент. Переважно тому, що Волинка легка. От, і мені один музикант підказав одну таку цікаву річ. Треба людей чимось дивувати. От, і я вибрав Волинку, тому що я помітив, що Волинка у нас дуже рідкісний інструмент. От, і якщо на неї вона звучить гучно, от, і зразу на неї звертають увагу. Володимир грає на іспанській волинці. Каже, вона тихіша та менша, ніж шотландська. Складається з мішка та декількох трубок. Перед тим, як зіграти на інструменті, Володимир налаштовує його та надуває міх. Волинка – дуже капризний інструмент. Багато залежить від температури, от, повітря, от, вологості. От, тому що інструмент він непередсказуємо себе веде. Значить, якщо холодно, то ця тростина буває, що зжимається. От, і приходиться брати плоскогубці, от, ну, трошки підігнати, щоб тут зазор ширше буде, а звук, в принципі, перевіряється слухом. Музикант грав і під час Революції Гідності. Це відео у 2013 році опублікувала «Українська правда». На ньому Володимир виконує гімн України. Також виконання пісні «Ой, у лузі червона калина», розповідає музикант, потрапило у документальний фільм. Тоді в мене була, значить, друга волинка, українська волинка, яка має назву «Коза Дуда». Через 2 роки мій товариш мені таку, значить, новину розказав, що ми з тобою попали в фільм. Фільм називається «Усе палає». Музикант грав на Волинці й на найвищій горі України – Говерлі. 3 роки тому там виконав марш українських націоналістів. Тоді одягнув шотландський костюм. Це просто романтика. Я себе відчув якимось середньовічним шотландським персонажем, типу Уільяма Волоса, типу Горець. От. І коли ти йдеш, граєш на Волинці, от, в цьому шотландському костюмі, справа, зліва гори. До повномасштабної війни Володимир Бурневський працював музикантом у закладах Ірпеня та Бучі. А зараз з Волинкою їздить Україною. Вже побував у 15 містах. Волинка і воля – це таких 2 синоніми. От. І я дуже часто виїжджаю у різні міста, от, в яких я колись ні разу не був. От, значить, почав з міста Житомира, Красишів, Бердичів. От, а далі пішло, значить, поїхав у Вінницю, був у Львові. Я несу культуру. От, несу звуками радість. От, ну, я стараюся робити своє діло гарно, от, і щоб людям підіймати настрій. Побачив, ну, оцінку того, що я роблю. От, я підіймаю дух людям, от, а це немаловажно. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.